Добрий вечір. Факти продовжують ефір на ICTV. У нас все найважливіше. Росія розгортає свої військові сили на кордоні з Україною в бойові порядки. Це може свідчити про ймовірність наступу. Про це повідомив керівник Генштабу Віктор Муженко. За його словами, протистоять українській армії на сході країни до 40 тисяч російських військовослужбовців і завербованих ними найманців. За добу в зоні проведення антитерористичної операції загинуло двоє наших армійців. Зранку терористи атакували Мар'їнку з мінометів, стріляли з окупованої Олександрівки, а в селищі Піски під Донецьком заїхала група снайперів з новітніми гвинтівками «Корт» російського виробництва. Детальніше в сюжеті Юлія Кирієнко. Скільки там сантиметрів всього залізло? Ну, сантиметрів, може, немного, але діло в тому, що тут наверняка броньована сталь. Поэтому... Пробило наскрізь, бачу. Да. І попало в стінку. Цілився терорист у нього, а влучив у кулемет, розповідає Іван. Так, мабуть, хотів ворожий стрілець помститися за чітку роботу українського солдата. Однак військовому пощастило, його біля зброї в той момент не було. Інакше пораненням тут би не обійшлося, каже він. Куля пройшла на вилі через сантиметрову пластину та ще розтрощила все на своєму шляху. Я думаю, бронежилет би мало чим допомогло. Ну і винтовка дуже мощна. З калібром 12,7. Такого обстрілу тут у Пісках не бачили вже з півроку. Наші захисники лише спостерігали, як цегла розлітається на друзки від хибних влучань снайпера. І це при тому, що по всіх позиціях армійців вели вогонь ще й міновети ворога та зенітні установки. Бій тривав зо 3 години. Працювали і БМП-1, БМП-2. Працювали їхні міномети, вони підожгли поле нам 120-м мінометом. Але навіть після цієї масованої атаки у наступ терористи не пішли. Цей показовий наступ – натяк, що на позиції зайшли новачки, пояснюють армійці. Та окрім піхоти, ще й серйозно озброєні снайпери. Це зрозуміли солдати, коли на ранок після бою витягли з пробитої стіни кулю противника. Володимир, який на сході вже 3 роки, в руках таке тримає вперше. Зроблена з міцного металу, вона ще й розлітається на кілька частин після влучання. Якщо вона попаде, то вона розірве, щоб вижити. Практически нереально. Вольфрамовые пули просто так нигде не купишь. А тем более, как известно в Российской Федерации, в Збройних силах их, то они очень сильно дорогие и по закупке тоже тяжело. Но если снайпер работает такими пулями, то это говорит о том, что проехали биатлонисты. Залишки кулі забрали на експертизу в штаб АТО. Солдати кажуть, використовують такі лише у гвинтівці російського виробництва «Корт». А це значить, що в окопах не шахтарі чи трактористи, а російські військові. Ворожий стрілець востаннє засів в окупованому селищі Жабуньки. Та його вже встигли вирахувати армійці. Вказаний колобок. Визивають його в рідких случаях. Я думаю, ми скоро з ним привітаємося. Не він перший, не він останній. Ось так виглядає так званий «Руський мір». За 3 роки війни селище Піски давно перетворилося на руїну. І побачити, де останні влучання, навіть після бою, який був напередодні, просто неможливо. Але українські прапори тут є. І звідси нікуди не подінуться. Юлія Кирієнко, Роман Щербаков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Сьогодні стартував позачерговий призов до української армії. Його проводять через недобір до лав Нацгвардії. За наказом президента, до 31 серпня треба набрати майже 1000 юнаків призовного віку від 20 до 27 років. Після цього призовну кампанію призупинять і відновлять тільки в жовтні. Відправляти в зону АТО призовників не будуть. Після підготовки вони дбатимуть про громадський порядок в областях, де призивалися, а також виконуватимуть спеціальні завдання. Від початку грузинсько-російської війни минуло рівно 9 років. Саме цього дня, 2008-го, бойовики з неконтрольованою урядом Південної Осетії почали масований обстріл грузинських сіл. А Росія надіслала на їхню підтримку своїх військових. Саакашвілі наказав атакувати російські частини, що наступали. Москва, як і тепер, намагалася переконати світ, що винна не вона, а Тбілісі, яке обстрілювало своїх мирних мешканців. Результатів війни в Грузії загинуло 400 людей, 2000 поранені. Території Абхазії і Південної Осетії досі окуповані Росією. Спеціальний репортаж про російську агресію проти Грузії дивіться у підсумкових фактах о 21:05. У Газі почали розглядати позов Нафтогазу України до Росії. Йдеться про активи, які Україна втратила після анексії Криму. Збитки офіційний Київ оцінює понад 2,5 мільярди доларів. Позов ініціював сам Нафтогаз та 6 його дочірніх компаній: Чорноморнафтогаз, Укртрансгаз, Лікво, Укргазвидобування, Укртранснафта і Газ України. Розгляду справи чекали жовтня минулого року.
Сьогодні останній прохолодний день із грозами. Вже від завтра в Україну знову повернеться спека. Відтак 9 серпня в день стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 35. Це на півдні. Нарешті території плюс 30. Далі буде ще спекотніше – 37. Суха і сонячна погода протримається до вихідних, тож її спокійно можна планувати на природі. Однак не забувайте берегтися від перегріву. Багато пийте, менше бувайте під палючим сонцем і прислухайтеся до організму. Розпечені сонцем дороги на Закарпатті руйнують вантажівки. Асфальтне покриття тріскає, вкривається коліями, на ньому утворюються напливи. Єдиний діючий на Закарпатті пересувний габаритно-ваговий комплекс забрали до Одеської області. Тож тепер контролювати вагу фур тут не можуть. Репортаж Світлана Ковбиці за 15 секунд. 42 градуси в тіні під палючим сонцем на трасі Київ-Чоп всі 50. Але багатотонні фури і вдень, і вночі їздять розпеченими трасами. Щодоби на шляху мінімум 2000 машин, і більшість з них перевантажені. Від того асфальт тріскає, а на дорогах залишаються глибокі колії. Коли спека приходить, постійно фури сюди-туди. Просідає постійно, то нас вивозить. Їх багато, то їздить. Майже всі закарпатські шляхи вкриті коліями місцями до півметра завглибшки. Водії легковиків обурюються. На такій дорозі їздити вкрай небезпечно. За ремонт ходової кожного авто потрібно буде витрачати щонайменше 4 тисячі гривень. Тут буває до півметра були такі перепади. По такому їздити ясно, що машина псується. Ходову не встигаєш ремонтувати. Швидко дороги почали псуватися, відколи з області забрали єдиний пересувний габаритно-ваговий комплекс. Тепер він контролює вагу вантажівок на Одещині. На Закарпатті інспектори Укртрансбезпеки наразі перевіряють лише документи перевізника. Визначити вагу, а відповідно й довести провину порушника, не можуть. Можемо здійснювати відповідність вагових параметрів, лише загальну масу. Навантаження на осі, звичайно, з'ясувати не можемо через відсутність даного комплексу. У спеку Закарпаттям не мають права їздити автівки з вагою понад 24 тонни та з навантаженням на вісь до 7 тонн. Перечекати день з 10 ранку до 8 вечора водії можуть у спеціальному місці. Їх в області 29. Та далекобійники такими вимогами обурюються. За кордоном такого нема бардаку, як в Україні. Тоді тільки в нас придумали температурний режим. Ні стоянки, нічого, нема куди поїти, стій на обочині, а потім вночі їдь. День не спиш, і вночі не спиш. Скільки та людина витримає? Лише за кілька днів безконтрольної їзди вантажівки завдали шкоди на понад 650 тисяч гривень, підрахували у місцевій службі доріг. І це ще не межа, бо великовагові машини продовжують руйнувати дороги. Температура асфальту до 60-70 градусів, де розм'якчується бітум і втрачає покриття, втрачає свою насувчу здатність, утворюється колійність, напливи, що є реальною загрозою безпеки дорожнього руху. Шляховики візьмуться за ремонт найбільш пошкоджених ділянок доріг лише через місяць, як спаде спека. За цей час тут може побільшати аварій, особливо під час дощу. Машина, в'їхавши в заповнені водою колії, отримує потужний гідроудар, ідентичний зіткненню з перешкодою. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV. Японію накрив потужний тайфун Норі. Підтоплені центральні та західні регіони країни, евакуювали десятки тисяч жителів, травмовані понад півсотні людей. Урагани торнадо прокотилися кількома американськими штатами. Техас, Луїзіана та Меріленд потерпають від незвично сильних літніх дощів. Потоки води з брудом були такими потужними, що автівки разом з водіями просто зносило з дороги. Момент порятунку зняли на відео. Чоловік разом з рятувальниками, драбиною пожежної машини зумів вибратися у безпечне місце. У Європі через тривалу рекордну спеку тануть сніги в Альпах. Температура протягом тижня коливалася у межах 40 градусів. Високо в горах, де зазвичай мінусова температура було плюс 12, білі вершини тепер стали сірими, є загроза каменепадів. Тож довелося евакуювати туристів з деяких курортних баз на території італійських Альп. Заробити на рекордній спеці вирішили італійські пожежники. Одна з бригад на Сицилії зумисно влаштовувала підпали в лісах. 15 підозрюваних арештували. Слідчі з'ясували, пожежники підпалювали сухі дерева. Згодом родичі вогнеборців телефонували і повідомляли про небезпеку. Тоді пожежники зголошувалися їхати на виклик. Таким чином хотіли отримати грошову премію. За кожну годину роботи понаднормово їм платили по 10 євро. Розкрити шахрайську схему вдалося завдяки уважності місцевої влади. Помітили занадто велику кількість виїздів бригади. Тепер справу пожежників-паліїв розглядатиме суд.
На популярному турецькому курорті Бодрум стався землетрус магнітудою 5 балів. Інформація про постраждалих поки не надходило. Поштовхи почалися о 10:40 за місцевим часом. Струс відчули навіть в Ізмірі. Осередок підземних поштовхів залягав на глибині 10 кілометрів. Нагадаю, Бодрум – один з найпопулярніших курортів як серед місцевих, так і іноземців. Чимало там туристів із України. Місто на березі Егейського моря називають столицею турецького блакитного узбережжя. Російське Примор'я затопило, там запровадили надзвичайний стан. Після рясних злив місцеві водойми вийшли з берегів, багато населених пунктів підтоплені. Понад 6 тисяч місцевих мешканців залишилися без струму. Ремонтники намагаються полагодити мережі, та до пошкоджених місць їм доводиться діставатися на човнах. Так само пересуваються рятувальники, надаючи допомогу постраждалим від повені та вивозячи людей з найбільш вражених стихією районів. Таких вже майже 500. Деякі селища вода зовсім відрізала від світу. Туди можна потрапити лише гелікоптерами. Прем'єр провів нараду з питань вступної кампанії. Володимир Гройсман налаштований виділити гроші з бюджету на удосконалення єдиної державної електронної бази з питань освіти. Адже в липні випускникам довелося понервуватися. Через збій у системі та її перевантаження з бази зникли 40 тисяч заяв абітурієнтів. Прем'єр задоволений, що недоліки усунули, і просить ставитися до абітурієнтів насамперед по-людськи. Система, в принципі, готова. І вже в наступній кампанії таких проблем у нас не буде. Безумовно, нам потрібно в першу чергу знання, якісні знання, нам потрібна конкурентність, прозорість, яку ви забезпечили. І я вдячний вам за це. Але з іншого боку, маємо і в процесі не втратити оце людське. Міністр освіти розповіла, проблеми спричинило нове програмне забезпечення. До сьогодні інститут, що його розробляв, мав повністю усунути будь-які недоліки. Попередня програма належала приватному власнику, який теоретично міг втручатися в процес. Чиновники переконують, нині система абсолютно безпечна, вона вже в державній власності. Лілія Гриневич вибачилася перед абітурієнтами та працівниками приймальних комісій за стрес і запевнила, бюджетників зарахували майже всіх. Нині розподіляються місця серед пільговиків, а цьогорічних недоліків наступного року не буде. Мушу вибачитися перед абітурієнтами і тими, хто працювали у приймальних комісіях вищих навчальних закладів, за стресові умови. Але ми зробили дуже важливу справу, тому що перед цим це програмне забезпечення належало приватній особі. Сьогодні детективи Національного антикорупційного бюро разом із колегами зі спеціалізованої антикорупційної прокуратури затримали 6 людей у справі про розтрату держбюджету при будівництві проєкту «Стіна» на кордоні з Росією. Серед затриманих – службові особи Державної прикордонної служби України та підприємств-підрядників. Всіх їх доправляють до Національного антикорупційного бюро у Києві для вручення письмових повідомлень про підозру. Тривають обшуки у Києві, Київській області, Чернігові та Харкові. Паралельно оцінюють зібрані докази та вирішують питання про затримання інших осіб. За версією слідства, інтересам держави службовці та підприємці завдали збитків на понад 16 мільйонів гривень. На гроші для програмного забезпечення системи електронного декларування її розробники купили собі дорогу Audi. Державна фіскальна служба встановила, частину коштів, виділених програмою розвитку ООН, колишній директор компанії-розробника «Міранда» Юрій Новіков переказав естонській компанії та іншим організаціям із позначкою «Плата за авто». Після цього в Україну ввезли автомобіль Audi A8 2015 року випуску вартістю майже 61 тисяча доларів. За нинішнім курсом це понад 1,5 мільйона гривень. У травні власником машини став син колишнього голови правління газопостачальної компанії «Київгаз» Сергій Сліпкань. Фіскали вважають, що оформлення права власності на сина Сліпканя здійснене для прикриття незаконного походження коштів. Суд постановив арештувати автівку на час проведення досудового розслідування. Нагадаю, також у травні цього року Юрію Новікову повідомили про підозру в ухилянні від сплати податків на 1 мільйон гривень. Ймовірно, українцям таки доведеться сплачувати за газ за двома платіжками. Після невдалої спроби навесні запровадила абонплату за газ, Національна комісія з електроенергетики та комунальних послуг не полишає спроб все ж таки її запровадити. Щоправда, роблять це завуальовано. Тепер регулятор хоче брати окрему плату з українців за потужність газових лічильників. Та виявляється, від цього нічого не зміниться. Українці все одно змушують платити і за блакитне паливо, і за трубу. Експерти ж називають ці спроби незаконними і безпідставними.
Я вже собі думаю всяку, що чому вони так, що люди більш-менш переходять вже на тверде паливо. Це пані Олена обурюється від намагань влади запровадити абонплату за газ. Бо в опалювальний сезон вона і так платить за блакитне паливо понад 3 тисячі гривень, хоча й має субсидію. Тепер жінка не може збагнути, чому має віддавати гроші ще й за газові мережі. Адже свого часу, аби провести в будинок газ, і так віддала десятки тисяч гривень. Та це виходить, що то вже ми заплатили. Платили тут як наші. Ну і ще раз треба буде платити, та як це витримати. Цю систему хотіли запровадити ще навесні, та через обурення українців перенесли на літо, аби вже восени споживачі отримали нові квитанції. Адже нині українці платять єдиний тариф, де 6 гривень – це вартість за блакитне паливо і 80 копійок – так звана фіксована абонплата за користування газовими трубами. Та аби знову не наразитися на невдоволення людей, у Нацкомісії з регулювання тарифів вирішили схитрити – брати плату за потужність лічильників. Споживачів, які обладнані газовими плитами, замовлена їх потужність буде на рівні 1,2 метри кубічних на годину, що максимально наближено до реальної потужності газової плити. Всі, хто використовують газ для приготування їжі, будуть сплачувати як і за ту потужність, як і ті, у кого є лічильник. Але скільки саме доведеться платити споживачам, у кожному регіоні вирішуватимуть постачальники блакитного палива. Облгази можуть вам таке накрутити, і жодного обмеження не буде. Ну, вони там калькуляцію якусь зроблять, підуть в НКРЯКП, скажуть, у мене такий розподіл страшенний, у мене один будинок, він так довго тягнеться, от треба підняти. Абонплату доведеться сплачувати щомісяця. Українці, у яких лише газова плита, щомісяця віддаватимуть до 100 гривень. У кого ще й котел чи колонка, платитимуть від сотні до 200 гривень, бо лічильник там потужніший. Водночас експерти такі ідеї Нацкомісії називають абсурдними. Від діяльності розподілу природного газу – це діяльність по передвиженню фізичних об'ємів. Вона не може бути прив'язана к счетчику. Тут ми побачили чіткий посил прив'язати вот эту абонплату к счетчику конкретному, що є вообще глупость. Натомість друга спроба НКРЄ таки запровадити абонплату поки не увінчалась успіхом. Засідання, де обговорювали це рішення, зірвали профспілкові активісти. Однак регулятор обіцяє повернутися до цього питання вже найближчим часом. Мовляв, Європа вже давно працює за такою схемою. Олег Корнієнко, Світлана Ковбиця, Данило Тузов. Факти ICTV. Вони захищають країну і на суходолі, і на морі. 406-та окрема артилерійська бригада ВМС України прикриває береги від ворожих кораблів і десантів. І третій рік її підрозділи чергують в зоні АТО. За мінськими домовленостями гармати відведені за лінію розмежування. Однак артилеристи завжди напоготові і постійно тренуються. Ціль. Група танків. Заряд. Боги війни. Артилеристи удосконалюють свою майстерність. 406-та окрема артбригада Військово-морських сил України тренується в степу на Миколаївщині. Розрахунки протитанкових гармат «Рапіра» відпрацьовують життєво важливу навичку – швидко підійти, влучно вистрілити і відійти на іншу позицію. Пушка на самом по себе как снайперская винтовка, то есть достаточно одного выстрела, то есть это как дуэль идет. Если с первого выстрела не успел, тебя враги могут заметить по выстрелу все остальное и через очень короткое время ударить по тебе огнем. За легендою навчань бригада прикриває мотопіхоту від бойовиків, які намагаються вирівняти свої позиції по адмінмежі Донецької області. 150-мм гаубиця Д-20 стріляє по умовному ворогу на 17 кілометрів. 6 выстрелов, 2 гектара укрывает территорию. Это по пехоте хорошо, противоблиндажное. У квітні 2014-го бригада вийшла з Криму в неповному складі. Була переформована і тепер розширюється та поповнюється технікою і військовослужбовцями. Старший лейтенант Олександр Косенко рік тому закінчив військовий інститут і вже впевнено керує батареєю. Кожна гармата повинна робити автономно, сама по собі. Вона повинна сама по собі виконувати окремі вогневі задачі, як у складі батареї, так і окремо. Це значно більша відповідальність і
вимагання від них значно більшого рівня знань і досвіду. 406-та бригада захищає наші береги від ворожих кораблів і десантів. Третій рік її армійці є і в зоні АТО. Бригада прикривала наші підрозділи і трощила російські танки. Нині гармати, відповідно до Мінських угод, відведені за лінією розмежування. Але артилеристи чергують на маріупольському напрямку, бо ворог постійно атакує. Цей досвід в АТО, він дає саме головне військовослужбовцю впевненість в своїх діях. Він знає, що він робить, він не буде ніколи впадати в паніку. Ми можемо, я впевнено сказати, є бойовою одиницею у Збройних силах, на яку завжди можна розраховувати. Олена Горячева, Сергій Осецький, Факти, ICTV. Четверо людей втопилися цієї ночі на Кіровоградщині. Сталося це у ставку в селищі Добровеличківка. Близько третьої ночі рятувальники знайшли тіла двох загиблих – 55-річної жінки та 7-річної дитини. Вранці знайшли 41-річного чоловіка та ще одну дитину – 9 років. Це була одна родина – бабуся, її співмешканець та двоє онуків. За словами очевидців, вони пішли на ставок рибалити. Всі обставини трагедії нині з'ясовує слідство. Рятувальники кажуть, кількість загиблих на воді вражає. Лише за минулий тиждень потонуло понад 100 людей. Стали відомі подробиці вчорашнього нападу акули на людини. Першою за останні 3 роки біля єгипетської Хургади. Виявилося, що дівчину, яку хижак встиг кусити за живіт, врятував українець. 52-річний підприємець з Ужгорода Михайло Волошин. Коли дівчина почала кричати, він безстрашно кинувся на порятунок та допоміг допливти до понтона. Увесь цей час акула плавала поряд, однак вдруге напасти не наважилася. Постраждалу 20-річну австрійку відвезли до шпиталю. Наш співвітчизник не постраждав. Востаннє акулу в тих місцях бачили 2 роки тому, а перед тим – 2009-го. Водойма, а навколо хвойні ліси. Унікальне місце для відпочинку є на Чернігівщині. 4 озера колись були кар'єрами, в яких добували кварцовий пісок. Вода в них чиста та цілюща. Про відпочинок на Голубих озерах Оксана Коваленко. Голубі озера, а навколо хвойні ліси. Ми на Чернігівщині, і це унікальне місце зветься українськими Мальдівами. Колись тут цілодобово гула техніка, добували кварцевий пісок, з якого робили скло. Потім за закинуті кар'єри взялася природа і наповнила їх чисто лазуровою водою. Ці озера біля села Олешня за 200 кілометрів від Києва та за 60 від Чернігова. Їх тут 4. Найбільше туристів вподобали ось це. Його площа понад 20 гектарів, глибина подекуди 20 метрів. Дно вкрите кварцевим піском, який відрізняється і властивостями, і кольором. Береги обривісті, але є кілька пляжів з пологими спусками. Вода чиста, прозрачна, тепла очі. Кілька років тому місцеві взялися за туристичну інфраструктуру. Тепер тут можна винайняти катамаран, човен або ось такий САП. Година 120 гривень. От на ній можна отак от балансувати. От. Плавати, на ній можна сидіти, лежати. Тут можна не лише поплавати та попірнати, але й політати над водою на ось такому тролеї. Ну що, поїхали? 3, 2, 1. Поїхали. 45 секунд задоволення, 50 гривень. Захочих – черга. Дуже класно, всім рекомендую. Хочеться ще і ще і ще. Можна також поганяти на квадроциклі. 10 хвилин розваги – 100 гривень. Або на велосипеді. Дуже цікаво, так. І тут є де поїздити. Ну і до того ж тут є де скупатися. Що для лісу так і досить рідкісне явище. Розробили кілька веломаршрутів різної складності. Один з них – до садиби музею авторки першого українського букваря та засновниці першого в світі дитячого садочка Софії Русової. Вона була створителем Союзу жінок Європи. Вона була великою патріоткою України. Родина Русових відкрила в Олешні першу гончарну школу на Поліссі. Колись кожний другий селянин тут був гончаром. Нині їх одиниці, а гончарне коло – розвага для відпочиваючих. Ось цього кусочка гліни ми зробимо гарщочок. А ще цей край багатий на різні ягоди і гриби. Нині сезон лисичок. Вони дуже поживні, корисні. Варіантів для ночівлі кілька. Можна безкоштовно напнути біля озер намет або поселитися в будиночку просто на березі. Від 100 до 300 гривень з людини, залежно від умов. Або ж заночувати в селі. Здравствуйте, заходите к нам. Это наш стандартный номер, в который входит двухспальная кровать, диван-кровать, телевизор, холодильник. Стоимость 600 гривень. Дістатися сюди можна з Чернігова потягом за 14 гривень або автобусом за 25. З Києва до Голубих озер 3 години на авто. З Чернігівщини Оксана Коваленко та Віктор Зеленков. Факти ICTV.
Часткове місячне затемнення можна було спостерігати минулої ночі в різних куточках землі. Його було видно через бінокль або телескоп, а за умови хорошої видимості і неозброєним оком. Зокрема, видовище було доступним жителям Європи, Африки, Азії та Австралії. Могли спостерігати за явищем і українці. Найбільше пощастило тим, хто живе на сході та півдні. У центрі країни та на заході помилуватися затемненням перешкодили хмари та дощ. Наступне місячне затемнення відбудеться 31 січня 2018-го. Ймовірно, саме затемнення місяця спричинило чергову хвилю моторошних злочинів. У Києві розправа з цілою родиною, жертв четверо. Більше про це розповість Костянтин Стогній, він вже готується до ефіру. Костю, добрий вечір. Невже і правда, в затемнення все ж якось надто страшно? Оксана, на жаль, не лише в ніч затемнення. Злочинність зростає попри позитивну статистику від МВС і природні явища. Родинна різанина у столиці і справді може налякати кого завгодно, адже чоловік, який холоднокровно убив мати, батька та двох рідних сестер, сказав, що зробив це через переслідування колекторів. А от інший увірвався в лікарню вночі з гранатами. Справжніми. Був у відчаї і хотів декого провідати. І про це ми також готуємо репортаж. Дочекайтеся, нерви полоскочимо надзвичайно. Одразу після вас, Оксана. Дякую, Костю. Ну, на цю годину це всі новини. Підсумок подій дня о 21:05. Гарного вечора і до зустрічі.